Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Уявляєте, як важко буває залужному доводити свою точку зору при такому складі РНБО, коли там більшість його членів залежить від Єрмака. А потім йому приходиться виконувати ті рішення, котрі наприймають більшістю голосів. Ці всі фахівці у сфері безпеки та оборони, склад Ради національної безпеки та оборони України, Зеленський Володимир Олександрович, президент України, голова Ради Національної безпеки і оборони оборони України Данілов Олексій М'ячеславович, секретар Ради національної безпеки та оборони України, Галущенко Герман Валерійович, міністр енергетики України, Єрмак Андрій Борисович, керівник Офісу Президента України, Загородній Анатолій Глібович, президент Національної академії наук України, Залужний Валерій Федорович, головнокомандувач Збройних сил України, Камишин Олександр Миколаєвич, міністр з питань стратегічної галузей промисловості України, Клименко Ігор Володимирович, міністр внутрішніх справ України, Костін Андрей. Андрій Євгенович, генеральний прокурор, Кулеба Дмитро Іванович, міністр закордонних справ України, Лапутіна Юлія Анатоліївна, міністр у справах ветеранів України, Литвиненко Олександр Валерійович, глава Служби зовнішньої розвідки України. Малюк Василь Васильович, голова Служби безпеки України, Марченко Сергій Михайлович, міністр фінансів України. Пишний Андрій Григорович, голова Національного банку України, Умєров Рустем Енверович, міністр оборони України, Свириденко Юлія Анатоліївна, перший віце-прем'єр-міністр України. Міністр економіки України, Стефанішина Ольга Віталіївна, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної, інтеграції України, Стефанчук Руслан Олексійович, голова Верховної Ради України за згодою, Федоров Михайло Альбертович, віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України, Черкаський Ігор Борисович, голова Державної служби фінансового моніторингу України, Шмигаль Денис Анатолійович, прем'єр-міністр України, Джон Сміт в той же Час зазначає залужною. Окрім констатації, що він зумів зупинити ворога непереможного до того в очах всіх і привести протистояння з ним в позиційну фазу. Факт чого чомусь всі сприйняли за погані новини, фактично констатував провал президента Зеленського. Це Зеленський за два роки так і не забезпечив перехід оборонки на воєнні рейки. Далекобійні ракети, щоб наносити удари у глиб Росії. Залужний просив ще рік тому в статті з Забродським, не отримав досі. Єменські бойовики Хусити вже обстріляли Ізраїлі ракетами з дальністю 1900 кілометрів. Навіть Ірану під санкціями вдається ракети клепати в кількостях, коли вистачає собі і сателітам. Ми за повного сприяння і допомоги заходу за два роки не змогли забезпечити себе, якщо не ракетами, які захід давати боїться, то виробничими потужностями і матеріалами для їх масованого виробництва у себе. fpv дрони виробляє, і закуповує Стерненко замість держави. Держава Зеленського за два роки не зуміла навіть купити технологію виробництва двигунів для весільних дронів камікадзе, щоб не конкурувати з орками за китайські запчастини. Завтра Китай вступить в третю. Світової перекриє нам поставки, а ці почнуть бігати жопою в милі, бо просто скопіювати, купити технологію, де мідну проволоку машинка намотує на магнітну болванку, а гвинти пресує прес із переплавленого пластика. Сумрачний генія Рахамі нездатний. В Німеччині завод БМВ вже обходиться без людей, просто роботизовані механічні руки перекидають заготовку автомобільного двигуна з одної лінії на іншу, а по цеху бродить одинокий тіпок, який слідкує, щоб все працювало. Он тупойно наймьот професіонала вказали нам дві 2019 тому окей, ви не Німеччина, а зелені професіонали не можуть навіть просто посадити тисячу людей з паяльниками за стіл, надати їм ритмічне фінансування і поставки деталей, щоб забезпечити збірку простих дронів, нехай вже із китайських комплектуючих, але не десятками а тисячами на день, щоб завалити ними першу лінію, доки орки не винайшли проти отруту. Залужний змушений писати статтю з проханням про технологічний ривок до заходу, бо до зеленського немає сенсу. Зате в цей час чинушки зеленського виділяли сотні мільйонів своїм шісткам на серіали про шіст. Насправді, чи є в нас президент, чи його нема, вже нема сенсу. Зеленський не впливає ні на що, навіть навпаки. Саме він і його не є тим ботилочним горлом, через яке в нас все застрягає. І так, комбата Купола, який ще в березні передрік неможливість швидкого красивого маневру, вже повернули із заслання. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.